Я нагадаю, що маю розмову з директором з питань взаємодії з державними органами та міжнародними організаціями оператора ГТС України Ольгою Більковою. І ми продовжуємо наше спілкування. Сама ГТС, вона живе завдяки, розуміємо, велика частина доходу – це транзит. Так. І знаєте, якщо от ми бачимо приклад, розуміємо, що тут втрати насправді не такі великі, як експерти кажуть, за моєї точки зору, тому що від, наприклад, турецького потоку, там втрати набагато більше, чи можуть бути там від північного потоку. І зараз ми там бачимо контракт з Угорщиною, якщо він там буде діяти, все одно там втрати там з тих 4,5, якщо мені не зраджує пам'ять, скільки вони будуть качати, мільярдів, так? Я чогось призабула. 4,5. Так, 4,5 мільярдів, так? 3,5 – це турецький потік, так? А в інша частина – це північний. Тобто це не такі великі втрати, але все одно це може бути такий прецедент. То питання в тому, наскільки зможе виживати ГТС, якщо будуть фінансові втрати? Ви правильно формулюєте питання, тому що 80% нашої компанії сьогодні формується за рахунок нашої зовнішньої економічної діяльності, а саме транзиту. Невеличка частина є також, яка пов'язана з імпортом газу в Україну для потреб України. Але і дуже невеличка частина має відношення до внутрішнього ринку. Фактично відсутність транзиту перекладає на плечі українського споживача витрати по утриманню всієї великої системи, що було би несправедливо, особливо з огляду на те, що я пояснювала, що вона була побудована фактично з іншою метою. Звісно. От. І тому ми від імені компанії, ми боремося за кожну сотню мільйонів транзиту. Да? Ми розмірковуємо таким чином, що 4,5 мільярдів – це дуже великий обсяг, який буде йти поза межами України. І для нас важливо зберегти весь обсяг, який іде сьогодні. Саме так ми бачимо своє завдання. Тому що це в інтересах українського споживача, це в інтересах безпеки України і це в інтересах, безумовно, і компанії. Ну, тобто з Угорщини ви теж не покладаєте все ж таки надії якось врегулювати це питання, я вважаю, так? Що Україна і компанія і всі задіяні мають боротися до останнього, в тому числі для того, щоб показати угорським колегам, що їм теж вигідно формувати свою власну енергетичну політику без додаткових політичних зобов'язань або з врахуванням принципу енергетичної солідарності. І це буде вигідно і їм, і нам. Ну, взагалі, от та частка, яка все ж таки транзит пов'язаний з Угорщиною, наскільки вона вагома? Ну, загальний обсяг транзиту на сьогодні території України, законтрактований від Росії, є 40 мільярдів кубів. Відповідно, 4,5 мільярдів – це є 10%. Тобто це не така велика, якби… Це дуже велика частина. З точки зору бізнесу, це дуже вагоме питання. І саме тому ми бачимо таку потужну і таку серйозну реакцію з обох боків. Нам є, за це варто боротися. Якщо говорити про асоціацію з ЄС, вже почали говорити, що от дії Угорщини суперечать асоціації з ЄС. Як ви бачите питання, чи є цей пункт? Тому що одні фахівці кажуть про те, що там не записано конкретно, що там все ж таки країни ЄС мають піклуватися про національні інтереси іншої держави. Інші фахівці кажуть, що там виписано, що мають рахуватися з іншими все ж таки країнами, такими як Україна. Ну, дивіться, у угоді про асоціацію є конкретні статті, є 26, 27 додаток, які більш, скажімо, деталізовано розглядають питання енергетичні, да? І серед іншого там є кілька статей, на які окремо варто звернути увагу. Це 274, 279, здається, але суть їх наступна, що існуюча інфраструктура, взагалі, один із принципів на рівні всього ЄС – достатність інфраструктури і пріоритетність використання наявної порівняно з новими проектами. Тому що інфраструктура – це дуже довгострокова інвестиція. І Україна ж не дарма вклала стільки багато коштів у те, щоб розвивати ту інфраструктуру. Для розуміння, ГТС, використання українського ГТС – це пріоритетніше для європейських країн, ніж, наприклад,
там мало би бути. Використання там Північного потоку 2, там нового. Да, тобто побудова нової інфраструктури. І коли будується нова інфраструктура, то сторона, яка інвестує в це, вона має фактично провести там, довести, що вона потрібна, додаткова ця інфраструктура. А крім того, що вона не порушує права тих, хто вже інвестував в ці інфраструктурні проекти, які ну, знаходяться вже і діють, і працюють. Ну, уявіть собі, це як ніби побудувати дорогу, а потім хтось прийшов інший і говорить, а тепер я буду будувати паралельно іншу дорогу. Але в той час, от саме Північний потік-2, багато фахівців кажуть про те, що він порушує вже якби да, права, люди, права цьому України, так, в енергетичній галузі. І тут питання от стоїть зараз сертифікація, тому що газопровід він вже добудований, то це такий, як то кажуть, привід шантажу країн, правильно? Ну, безумовно, все це те, що ми бачимо сьогодні, це фактично є, ну, цілеспрямований такий дуже великий стратегічний план того, хто побудував власне цей потік. Тобто виходить з ваших слів, що Німеччина теж порушує, як то кажуть, ну, дивіться, права Німеччина поки що не України. Порушує, тому що не вона його будувала, але Німеччина буде сертифікувати. І німецький безпосередньо орган регулятор, він енергорегулятор на рівні федерального уряду буде проводити першу оцінку сертифікаційних документів, які вже подано компанії Nord Stream AG. І далі вони будуть робити висновок, робити консультації зі своїм спочатку міністерством, а міністерство має робити консультації з Європейським Союзом, який, до речі, повинен врахувати перше всі норми всіх своїх власних директив, уже прийнятих на рівні Але Євросоюзу. Пані Ольга, дивіться, все одно Німеччина узгоджувала будівництво Північного потоку-2. Вона узгоджувала на рівні певних там окремих технічних, назвемо так, дозвільних установ. Це ще не порушення енергетичного. Це ще не закінчений процес. І ми ще побачимо, яким буде слово Німеччини, особливо з огляду на вибори, які тільки що пройшли. І там не все так радужно для тих авторів і, ну, скажімо, ідеологів Північного потоку, які сильно-сильно поспішали його ввести в експлуатацію і подали вже й документи, в яких очевидно видно, що вони порушують принципи директив. Наскільки важлива тут позиція Єврокомісії, яка вже заявляла про те, що там транзит через Україну, він важливий? Він буде дуже важливою. І якщо ви пригадаєте, нещодавно було дуже два ключових рішення, в тому числі і суду в Німеччині, і Верховного суду в Євросоюзі, які окремо зазначали про те, що є певні вже на сьогодні, можна констатувати порушення принципів європейського права. Відповідно, ми ще маємо поборотися за те, щоб сертифікація Північного потоку-2 відбувалася без жодних виключень з газових директив. Це завдання номер один. А друге, можливо, ще будуть можливості довести, що і Німеччина і змінить своє власне рішення щодо відношення до цього проєкту. Дивіться, ви кажете, що ми маємо боротися. Скажіть, будь ласка, у нас є зараз союзники, тому що йдеться, можливо, про інші країни, там Словаччина, Польща, які нас підтримують. Адже от поки що в такому просторі, так, інформаційному, ми не бачимо, щоб хтось з країн там казав про те, що о, Угорщина зробила неправильно в цьому випадку, підписавши там контракт з Газпромом. А ні, вона зробила правильно. Можливо, ви не дивилися уважно. А, можливо, так. Але вже сьогодні вчора була заява про те, що Європейська комісія доєднається до перевірки угоди Угорщини. Ні, це правда. А я кажу от про країни конкретні. Там, щоб... Країни, у достатньо є велика кількість країн, які насправді не підтримують цей проєкт. Є офіційні заяви? Були, безумовно, вони були і раніше, і від Франції, і від Польщі. Я маю на увазі саме підписання угоди з Газпромом. Угорщини з Газпромом. Мені про це я факт не відомо, сказала, але що? Сьогодні вже Єврокомісія, як один із чинних органів, ключових органів Євросоюзу, вже зробив заяву. Тому окремих додаткових заяв від різних країн не потрібно. Не потрібно, так? Ну, звичайно. У Європі політика по відношенню до країн-членів Європейського Союзу реалізується через політичні консультації з Єврокомісією. І окремих таких заяв
одна проти іншу країну, це ну не є стандартом дипломатії, якщо не зачіплені безпосередньо інтереси цієї країни. Таку заяву зробила Україна, тому що наші інтереси були фактично дуже важливі слова, тому що фахівці, там журналісти починають говорити, ніхто з країн не висловився проти цієї угоди Угорщини з «Газпромом». Ну, а чому вони мали би висловлюватися, окрім України? Є політики, ну, такого, скажімо, геополітичного спрямування, яку дають оцінку політичну цій угоді. І я думаю, що на рівні Єврокомісії, Європарламенту треба побачити, як зреагують цілком, можливо, дуже критично до цієї угоди. Тому що всі в Європі експерти розуміють, наскільки важливим є цей перехід. Щодо інших інституцій, хто ще може підтримати з європейської інституції там Україну? Чи це тільки от прерогатива Європейської комісії? Дивіться, мені дуже не сильно подобається таке формулювання, коли ми сидимо і чекаємо, що от десь є якісь там люди, які нас підтримують, вийдуть на трибуну. І можливо, ми можемо звернутися до цієї структури. Але мені дуже подобається от такий підхід, коли українські дипломати, українські компанії, українські політики і на чолі з президентом, вони роблять відповідні заяви, які формулюють позицію України, додають до них аргументовані юридичні документи. І, наскільки мені відомо, така робота зараз ведеться для залучення всіх відповідних органів в Європі. Перш за все, це Єврокомісія, це секретаріат енергетичного співтовариства, тому що ми є стороною цієї угоди. Це двосторонні перемовини між країнами, які ну зачіпають, скажімо так, ми говоримо про спільні інтереси. Це також і органи, які займаються питаннями конкуренції, DG Competition, DG Energy, тобто ті частини комісії, які безпосередньо розглядають під щільною увагою всі питання функціонування європейської політики на території Союзу. Відповідно, ми будемо використовувати всі наявні можливості, які витікають з наших підписаних угод. Ну от, якщо згадати про те, що ми чули про те, що гігантське там газове родовище в Ронінгені в Нідерландах, так ймовірно, воно зачиниться вже якби раніше, ніж про це казалося. Зокрема, це може статися на 3 роки раніше. Скажіть, будь ласка, в даному випадку, тобто постає питання видобутку в Європі. А наскільки Україна може стати тут альтернативою, чи все ж таки от такими діями Росія може перетягнути всіх на Північний потік-2? Ну, дивіться, це два різні питання. Перше питання, яким чином Європа себе може забезпечити газом в майбутньому. Да? Питання диверсифікації включає різні підходи. Перше – це збільшення видобутку на території Європи. І єдиною країною, у якої є дуже перспективні поклади порівняно з іншими країнами, це є якраз Україна. І саме і міжнародні експерти, і українські експерти підтверджують те, що поклади у нас є. Однак, питання, чи будуть вони користуватися Україною, чи будуть користуватися Північним потоком 2? Дивіться, питання маршруту і питання джерела газу – це є два абсолютно різні питання. І якщо Україна наростить власний видобуток газу не тільки для забезпечення себе цим газом, а й також для експорту в Європу, то безумовно будуть купувати у нас, в тому числі. Тому що ми країна, яка деполітизувала питання газу, і яке не має ніяких політичних додаткових угод. Але от ми знаємо, що за останніми даними питання в тому, що той самий «Нафтогаз», який начебто казав, що видобуток зростає, але вже є інформації, багато навіть колишніх працівників «Нафтогазу», які звільнилися, вони підтверджують ту інформацію, що ці всі цифри були завищені, що ніякого підвищення видобутку газу не було. Я не прошу, щоб ви там оцінювали діяльність «Нафтогазу», але я хочу вас питати, чи є перспектива взагалі в цьому? Тому що питання… Як колишній депутат, який займався в тому числі питаннями видобутку газу, я можу абсолютно точно зазначити наступне. З моменту 2016-17 років, коли Україна почала взагалі говорити про свої плани по збільшенню видобутку газу, частині компаній вдалося наростити свій видобуток. Україна видобуває
газ не тільки шляхом тих ліцензій, які є у компанії «Укргазвидобування». «Укргазвидобування» є найбільшою компанією, яка веде видобуток на території України, але не єдиною. Так от, приватні незалежні компанії наростили свій видобуток за останні роки з 2017 по 2021 майже на 25%. Тобто їм вдалося. В тому числі завдячуючи тим законодавчим ініціативам, над якими працювала я. Що стосується «Нафтогазу». У «Нафтогазу» дуже великий гамус цих всіх ліцензій. Деякі з них нові, потужні, перспективні. Особливо ті, які стосуються нетрадиційних покладів, а саме шельф і нетрадиційний видобуток газу. Але на це все потрібен час. Я абсолютно щиро бажаю успіху «Нафтогазу» у тому, щоб вони змогли найближчим часом показати прорив. Це дуже складний бізнес. Я об'їздила, знаєте, дуже багато країн в світі, вивчаючи цей бізнес. Це тільки так здається, що от так треба зробити. Чому тоді у приватних вийшло, ви сказали, на 25% за 3 роки, так, десь? Так. А у «Нафтогазу» щось прориву ми не бачимо. Очевидно, є певна природня, нормальна змагальність між приватним капіталом і можливістю державної компанії більш ефективно управляти. Але треба зазначити, що у «Нафтогазу» дійсно були і певні проблеми з отриманням цих ліцензій, з їх узгодженості і так далі. Але, як ви правильно зазначили, я не маю відношення до «Нафтогазу» на сьогодні. Якщо говорити про ці приватні компанії, які все ж таки, у них частка видобутку зросла, скажіть, який ефект тоді має взагалі ця от їх, як то кажуть, така гарна політика там і так далі, там бізнесові ці всі моменти взагалі на кон'юнктуру ринку і на Україну, тому що зараз ми все одно стикаємося з тим, що видобуток як начебто в країні не збільшився. Чи можуть якось тут допомогти приватні компанії, щоб ми не тільки приватні опинилися компанії в глухому куті? Тут дуже важливо отримати нові сучасні технології. Як я зазначила, я точно розумію, що різниця між тим, що сьогодні використовується тут, наявністю сервісних компаній, наявністю технологій, вона стримує розвиток видобутку. Так? Але для цього тут також важливо, яка ціна. От ціна зараз висока. Це означає, що інвестиції можуть піти у видобуток газу, бо це більш економічно вигідно. Да? Але я би хотіла сказати, що от оператор ГТС хотів би транспортувати український газ. Чи то для потреб України, чи то для потреб Європи. Це найкращий газ для нашої системи, найрідніший, скажімо так. Да? І тут це величезні зусилля, скажімо так, з усіх боків, і політиків, і держави в вигляді всіх інституцій, і самих інвесторів. І мені би хотілося сьогодні відновити довіру в інвесторів, щоб сьогодні вони прийшли, забурилися, це вже тут буде прямо буквально сказати, да? І змогли зробити певний прорив. До речі, щодо Чорного моря. Якби не сталося анексії Криму... Яке дуже довго говорять, так. Да, якщо б не сталося анексії Криму, то от вам конкретний приклад, як Україні було вдалося, тому що до анексії Криму там була розпочата робота по видобутку газу, і фактично ми можемо констатувати, що забрали не тільки Крим, а і певні поклади газу, які сьогодні видобуваються і вже продається там. І нам не належить. Тому, якщо б ми могли залучити когось для цієї роботи на шельфі тут у нас, у мене б з'явилося ще більш надій на те, що показники будуть зростати. Ще раз скажу, ми бажаємо партнерам нашим із «Нафтогазу» абсолютно щиро, щоб їм вдалося, і щоб ми з вами через, скажімо, 2-3 роки обговорювали, що і у них зростання на 25%. Я маю надію, але враховую всі зараз перестановки, я чогось не настільки оптимістична, чесно кажучи, як ви, але це все покаже час. Я згадаю, все ж таки, точніше повернуся до угорського газового питання, Україна-Угорщина. Щодо взагалі українських південних сховищ, наскільки угорські компанії, вони зможуть далі продовжувати їх використовувати в даному випадку з підписанням цього контракту з «Газпромом»? Власне, одна із тез, яку ми сьогодні пропонуємо нашим угорським колегам про цю взаємовигідність, вона і є, полягає в тому, що Україна все ж таки має ці безпосередньо
унікальні системи. Одна – це поєднання ГТС і це поєднання сховища. Ми навіть спільно запропонували такий спільний продукт, який дозволяє нашим партнерам з Заходу дуже вигідно для себе ввозити в Україну газ, зберігати його тут, а потім при потребі брати назад для потреб, коли сезон уже безпосередньо споживання. Ми йдемо усіма можливими шляхами, як партнери. Да? І цей от продукт шовку це... і митний склад, який окремо спеціально описаний в законодавстві, вони стали можливі саме тому, що ми хотіли більшої інтеграції, більшого поєднання наших потенціалів і об'єднання наших ринків. І як я зазначила, вони дуже активно цим користувалися. І фактично ми від комерсантів на рівні бізнес-то-бізнес, да, ми отримали дуже схвальні відгуки. Але кожен раз нам говорили, ви ж розумієте, є питання політики, ви ж розумієте, є питання наскільки міжурядові. Наскільки це питання ускладниться завдяки от сьогоднішній кон'юнктурі, яка склалася? Справа в тому, що без фізичного потоку газу у напрямку Угорщини ці продукти стануть фактично не сильно перспективними для використання з обох сторін. І фактично бізнесмени втратять цю можливість. Це не ми втратимо як компанія, а це втратить безпосередньо бізнесмени, які займаються трейдингом газу. В той же час серед закладів взагалі фахівців, які зараз при посадах, йдуть навіть такі думки, що Україна має вже забути про свій транзит. Скажіть, будь ласка, наскільки взагалі от після 24-го року візьмемо там контракт з Угорщиною на 15 років, чи є от така реальна пересторога щодо того, що про транзит можна забути в Україні? Я не сильно розумію, про яких посадовців йдеться, якщо вони представляють Росію, можливо, це їх політичний мандат говорити. Вони скажуть з таким, як то кажуть, шлейфом, що якби треба реально дивитися, як то кажуть, в очі, тому що реальність є. Вона трошки залежить від того, з якого кута ти на неї дивишся. Україна є одним з найбільших ринків газу в Європі. Ми, як я зазначила, споживаємо 30 мільярдів кубів. Я не сильно розумію, що пропонується забути. Забути про 30 мільярдів кубів, які споживає Україна, які йдеться про те, що Північний потік 2 запрацює. І, як то кажуть, вже у нас немає іншого варіанту. Це не моя думка. У нас є багато різних варіантів. Просто цікаво хотіла зосередитись саме вас. На цих варіантах. Перше, ми вже з вами проговорили велику частину моєї роботи, а роботи інших компаній – це видобуток, збільшення видобутку газу. І якщо Україна наростить власний видобуток газу, то відкривається експортний потенціал. Крім того, у України є потреба транспортування газу для власних потреб, яку я вже також пояснила. Українська ГТС працює, скажімо так, ГТС поєднано в ній і транзит, і внутрішнє транспортування. І відділити одне до іншого, від іншого неможливо. Можливо, те, що хочуть сказати ці експерти, це що потребує ГТС певної оптимізації. І, дійсно, ми про це говоримо і працюємо над цим. Є конкретний план оптимізації, в якому наш менеджмент бачить свою задачу в одному – зробити витрати на утримання ГТС такими, які є в інтересах українського споживача. Якщо немає транзиту, якщо немає на кого перекласти ці витрати, вочевидь, ми маємо сфокусуватися на пріоритетах власної країни. Раніше ми слугували як цей мостик для транзиту між Європою та Росією. Якщо цей обсяг суттєво скоротиться, ми зосередимося лише на власних потребах. А Європа, відповідно, втратить доступ до українських сховищ, можливості доставки таким шляхом, можливості диверсифікації маршрутів постачання газу, якщо будемо говорити про цей сценарій. Однак, я думаю, що це дуже завчасно, тому що вже сьогодні в Європі, я не хочу сказати, прокинулися багато експертів, але є певне розуміння того, що український маршрут все ж таки є потрібний і важливий. І навіть якщо ви почуєте сторонників Північного потоку, пані Меркель завжди заявляє, що ми –
стоїмо за те, щоб зберегти український маршрут. Вона то заявляє, а от інтереси Німеччини, як то кажуть, знаєте, це такий, я називаю це навіть таким комерційним проектом, все ж таки для Німеччини. Ні, це дуже політичний проект, тому що комерційні проекти не коментують chancellors або prime ministers, або там ще якісь інші політики. І тому я вам можу абсолютно точно сказати, ніякого комерційного зиску у цього проекту не було. На сьогодні в Європі є інфраструктурні потужності значно більше, ніж потрібні Європі в принципі для доставки газу. Прогнози щодо споживання газу говорять, навіть у самого «Газпрому», говорять, що максимум 200 мільярдів кубів. На сьогодні вже є 276. Тому будувати ще щось не мало ніякого сенсу. Однак це будувалося для того тільки з однією метою – обійти Україну. Ну от, підсумовуючи нашу розмову, ми розуміємо, що якщо все ж таки там Північний потік буде побудований, якщо буде сценарій там не дуже хороший для України, виходить, тоді Європа порушить, як то кажуть, стратегію свою щодо диверсифікації там енергетичної, щодо того, що треба підтримувати, як то кажуть, асоціацію і так далі. Що ви скажете? Ну, виходить, порушить. Добре. Я вам дякую, пані Ольго, за це інтерв'ю. Дякую, що ви завітали до нашої студії. Дякую вам. Я нагадаю, ми спілкувалися з директоркою з питань взаємодії з державними органами та міжнародними організаціями оператора ГТС України Ольгою Більковою. Я ж з вами прощаюся. До нових зустрічей.